8 років тому, коли я вступала в університет, мені довелося подавати ось такий стос паперових документів, а ще кілька годин з самого ранку стояти під дверима приймальної комісії. Батьки та абітурієнти були настільки доведені до вічі і хотіли якнайшвидше вступити в омріяний вуз, що розпихали одне одного буквально ліктями. Тож професор облив нас водою. Ось такий казус був у мене. Та аби полегшити процедуру вступу абітурієнтам, тепер можна подавати документи завдяки електронному кабінету. Ми сьогодні спробуємо в ньому зареєструватися разом із Василинкою. Для реєстрації потрібно внести свою електронну пошту, підтвердити пароль, вказати серію та номер атестата ЗНО. 02-69-044. А ще дані документа про повну середню освіту і начебто все. Натискаємо «Зареєструватися» – жодного результату. На сайті Міносвіти читаємо підказки. Виявляється, тепер самому потрібно вираховувати свій середній бал шкільного атестату. На тому ж сайті користуємося спеціальним калькулятором. В табличку вписуємо бали, програма самостійно сумує оцінки. 9, 8, 8, 8, 5. На що було перераховувати? Творці перемудрували з тим, і потрібно перераховувати середній бал, а по факту він такий самий, який і є в атестаті. Та от Міносвіти вже відзвітували, що за перший день без проблем. Електронний кабінет створили 15 тисяч вступників. Зараз зареєстровано близько 10% від тієї кількості кабінетів, які ми очікуємо. Водночас досвід минулого року показує, що на той час, коли почнеться подання заяв, буде зареєстровано 75-80% кабінетів, а ще 20% буде реєструватися в період подання заяв. З перерахованим середнім балом та всіма даними пробуємо знову зареєструватися, але вкотре безрезультатно. Ми майже годину пробували зареєструватися в електронному кабінеті та кілька разів вводили особисті дані, та листа підтвердження на електронну скриньку так і не прийшло. Безперечно, можуть бути нюанси, але все по черзі будемо вирішувати. І наголошую на тому, що на сайті Міністерства освіти є телефон гарячої лінії. Електронна подача документів для вступу є обов'язковою. У паперовій формі подаються заяви, якщо вступ відбувається за результатами співбесіди, іспитів або квоти. Подається іноземний документ про освіту. Відсутні у єдиній базі відомостей документи про середню або вищу освіту, які є підставою для допуску до участі в конкурсі. Подається документ про повну загальну середню освіту, виданий за старим зразком. Помилка у паспортних даних. Не вдалося зареєструвати електронний кабінет. Василинка ж буде пробувати ще раз створити електронний кабінет. Час є, адже зареєструвати інтернет-сторінку для подачі документів можна до 25 липня. Марія Шиманська, Віктор Симбратович, «Правда наживо», телеканал НТА.